друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний попереджав угорських силовиків, що в разі провокації та неповернення наших хлопців буде ой-ой-ой. Сьогодні скандальний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна перестала бути суверенною країною, і що він не вважає російського диктатора Володимира Путіна воєнним злочинцем. Про це він сказав в інтерв'ю Білд. Думаємо, Залужному і українцям знайдеться йому що відповісти. Україна перестала бути суверенною країною, у них немає грошей, у них немає зброї, вони можуть воювати лише тому, що ми на Заході підтримуємо їх. Тож, якщо американці вирішать, що хочуть миру, буде мир, сказав Орбан. На думку прем'єр-міністра Угорщини, єдиний спосіб врятувати їх, Україну, для американців розпочати переговори з росіянами та досягти угоди про архітектуру безпеки і знайти місце для України в цій новій архітектурі безпеки. Орбан також заявив, що для нього Путін не є воєнним злочинцем. На запитання журналіста, ви вважаєте його, Путіна, воєнним злочинцем? Він відповів, ні, не для мене. Якщо ви хочете перемир'я, а потім переговорів, ви повинні переконати тих, хто є частиною конфлікту, сісти за стіл переговорів. Запросити їх до столу і казати, підійди до столу, я тебе заарештую. Не найкраща ідея. Він стверджує, що Україна від початку російського вторгнення мала піти на поступки Кремлю. Якби від початку були переговори, не було б стільки смертей і країна не була б зруйнована, сказав він. Орбан також висловився щодо спроби збройного заколоту в Росії та сказав, що не вважає його ознакою слабкості режиму. Якщо таке трапляється, це явна ознака слабкості. Але коли це пригнічується за 24 години, це є ознакою сили, сказав він. Прем'єр Угорщини також наголосив, що структури в Росії дуже стабільні. Вони засновані на армії, секретних службах, поліції. Так що це інша країна. Країна орієнтована на військові дії. Росіяни – це не така країна, як ми. Німеччина чи Угорщина – це інший світ. Структура інша, потужність інша, стабільність інша, сказав Орбан. 23 травня прем'єр Угорщини вже говорив про своє переконання, що Україна не може виграти війну у МЗС. України у відповіді заявили, що ті ж європейські політики стверджували минулого року, що Україна не має шансів протриматися понад 72 години. Вони помилилися тоді, помиляються і зараз. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!